Золота медаль Максима Ярового стала другою нагородою вищого ґатунку в активі української збірної. Хоча до останнього моменту і спортсмен, і його тренери не були впевнені в такому результаті. Тому що Максим в прошлом году був на паралімпійській неділі на цих трасах, і він був розстроєний. Чому? Тому що дуже складний рельєф, підйоми, круті повороти, спуски, і він там виступав і не змог так себе проявити. Поэтому было определенное волнение. Вот, я его настраивал, не только я, все тренера, в общем-то. И получилась приятная неожиданность. Падіння Максима під час змагання біатлоністів змусили і батьків, і тренерів похвилюватись. Але дистанція на 15 кілометрів стала для лижника вдалою. Як розповіла мати чемпіона, тут вже сумнівів не було. Це його улюблена. Його улюблена спринт. На 1,5 кілометра він їх швидко, я сподіваюся, що там він теж дуже повинен щось взяти. І тут на 15 кілометрів це теж його улюблено, як він каже, свободно, лічу. До фінішу Максим Яровий прийшов першим. Це, не знаю, полум'я всередині таке, емоції, все переповнює, просто взрив. Я дуже щасливий, дуже. Моє золото на паралімпіаді. 8 років йшов. Тренування, падіння, підйоми – все було. І взяв її. Вдома за Максима вболівали рідні. Батько спостерігав за виступом, а от мати вирішила не дивитись. Я прямий ефір не дивилася, тому що я вирішила не дивитися прямий ефір, щоб не дуже хвилюватися, тому що моє хвилювання, щоб не передавалось йому. Тому що я не дивилася. Але вже не спала, звичайно, крутилася, думала щось хороше, щоб думки свої відволікала. І тут дзвінок, 4 години, чоловік дзвонить. Аби гімн України зазвучав на паралімпіаді на його честь, Максиму Яровому знадобилось 8 років тренувань. Привіз йому для нього лижний боб, поставили ролики і вместе от по вулиці їздили, катались. Я йому ставив техніку, показував, як і що, от, підйоми, спуски. Все це відбувалося вдвоєм, непосередньо, паралельно. Тренувалися спочатку на асфальті, потім потрапив до західного реабілітаційного центру, де вперше став на лижі. За рік вже виступав на чемпіонаті України і одразу ж золото. Так потрапив до збірної. У своєму активі вже має 2 срібні, 1 бронзову нагороду після виступів на паралімпіаді в Сочі. Тепер додалось і золото. Чемпіон розповів, кому присвятив головну перемогу у своїй спортивній кар'єрі. Батькам, в першу чергу, вони мене підняли, можна сказати, з того самого низу. Ну, а далі тренерам, всім, хто допомагав, хто підтримував Україні, всім дякую. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.